Доброго ранку. З вами Ілля Бєй, викладач кафедри слов'янської філології. Ми з вами продовжуємо вивчати чеську мову. Наша сьогоднішня тема – це дні тижня або чеською дні тидне. Ці дні називаються майже так само, як і українською мовою. Тобто понеділі, утері, středа, четвертек, п'ятниця, субота, а неділя. Або українською – понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Ще раз дні тижня чеською. Понеділі, утері, středа, четвертек, п'ятниця, субота, неділя. Як і кожна іноземна мова, чеська має так само свої особливості. Щодо днів тижня, ці особливості проявляються в тому, що на відміну від української мови, де ми скорочуємо дні тижня до перших двох приголосних літер, тобто понеділок скорочуємо до пни, чеська мова скорочує дні тижня до перших двох літер, незалежно від того, чи це голосний, чи приголосний звук. І тому понеділок ми скорочуємо чеською понеділі до ПО – понеділії. Кілька прикладів. Понеділок я був в зоопарку. В понеділі сам біл в зоологіцьке заграді. У вівторок я вечерю з родиною. В утері вечержім з родиною. В неділю я зустрічаюсь з друзями в кав'ярні. В неділі – це з хазім, з пшателі, в каварні. Вказати період часовий в чеській мові ми можемо двома способами. Перший спосіб подібний до українського, наприклад, з понеділка до неділі або від понеділка до неділі, чеською – от понеділі до неділі або небо – понеділі аж неділі. Сьогодні ми з вами вивчили дні тижня. На цьому все. До побачення.